все ще заробила, на чому ти? Але я вам можу сказати, що я ще боюсь. Цілу ніч не спав і нові чоботи припав, не зрозуміла вже. Ми запрошуємо тьощу нашу присісти. О, заводи. Можна добро, це там рідні витоли. Саша, не потрібно, будь ласка. Добре. Слава Богу, що є де ховати. Ну, подивися, там до п'яток поприлипали гроші. Мамочка, ну що, у нас чоботи нові, треба дезінфекцію провести. Ви готові? Ні, я бачу, вже готові. Ну, я їх миску засунула, вже готові. Діма, ти не так сильно пала, бо хоча ще тільки буде не поприходить вечором, тільки гості прийшла, раз, нові миску поставили і сидить. Пожалуйста, на новое скинуть. Мало, мало.
Мама, ну ты пить хорошо? Добрый? Хорошо, молодцы. Шановные гости, я бы уже сказала, что ты еще выпросила свои чоботы на все 150% ради нас не можете. Знаете, є дуже-дуже гарний звичай. Це вінки вічної молодості. І так сталося, що в цій родині у нас одна єдина донечка, одна зірочка, одне очко у нас. І тому ми хочемо запропонувати вам ще такий гарний чудовий обряд, як вінки. Нашим молодому подружжю. Їм є що сказати своїм батькам і всім нашим гостям.